Маскувальні сітки та кікімори плетуть у будинку культури жителі Лука-Мелешківської громади. Працюють переважно пенсіонерки. Зараз в роботі сітка 4 на 4 метри, каже Надія Федорівна. Проводимо через одну, сюди через дві, і отак плетемо. Вліво, вправо. Плести сітки, розповідає Надія, сюди приходить щодня другий рік поспіль, відколи почалася повномасштабна війна. Говорить, для виготовлення маскувальної сітки використовують тканину осінніх кольорів. Вплітаємо і зелений, і темно-зелений, тому що ще так, як зараз поки що тепло, різні кольори є. Є жовті, є і зелені, є і сірі. Тканини для маскувальних сіток і основ для них не вистачає, каже волонтер Юрій Посмітюха. Тож, говорить, тканину, яку приносять люди або купують за власний кошт, фарбують у ті кольори, які зараз необхідні. У нас постійно чогось не вистачає. Ми матеріал беремо самі. Нас з госпіталю привезли простирадла, це такий вже матеріал, що він дуже треба перебирати. Ми мусимо фарбувати, робити з нього, тому що там треба колір, ми маємо враховувати. Кольори, які в нас є, майже все зроблено, ми самі робимо колір. Зелений, рудий, інші відтінки, але в нас є тканина, яку нам передають з Литви, наприклад. Основи купуємо, білі вони, і вони закінчуються, бачите, вон зелений. Оце я його вчора бовтав ввечері, руки ще кольорові. Маленькі клаптики тканини, які залишаються, каже Зінаїда Тимофіївна, не викидають, із них теж плетуть сітки. Стрічечки, і так от воно і зав'язується. Це то, що лишається, в нас багато обрізків різних. От ми вже їх і приспособили. Дуже мало, не вистачає матеріалу. Ми вже і просимо з дому, все повиносили, порізали і вже. Але ж це півтора року вже ми ходимо. Центр працює без вихідних з 9 до 13 години. За цей час вдається виготовити одну сітку. Допомагати оборонцям сюди приходять щонайменше 8 людей. Військові виконують свою роботу, а ми стараємося їм просто допомагати. Ніхто не зважає на те, що ти хворієш чи не хворієш, чи болять тебе руки чи не болять. Просто люди приходять і роблять. У кожного є своє робоче місце, жартує пенсіонерка Валентина Токар. Вона відповідальна за нарізання смужок для плетіння сіток. Ми вже так привикли, приходимо, знаємо свої робочі місця. Ми сідаємо, ріжемо, там полоски такі нарізають з тканини, а ми вже ріжемо їх на мілка. Дівчата наловчилися вже в'язати на сітки. Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі сплели та передали оборонцям понад 1000 маскувальних сіток різних розмірів, каже Юрій Посмітюха. У нас було таке, що на початку було 10-12 сіток на день, а було таке, що одна за пару днів, бо люди не ходили. Нас просили інколи на танки, на якісь там гармати, то було таке, що і було більше, ніж 10 метрів, там на 15 чи на 16 було. Оцей зал, тут не було роботи, ми працювали в фойє, то розстелялося там 5, 6, 8 штук, це все зшивалося. Плести сітки та кікімори, аби наблизити перемогу, не втомлюються, каже Зінаїда Тимофіївна. Хто їм поможе, як не ми, то поможе. Молоді зараз ще на роботу ходять, а ми вже сидимо вдома, то ми ходимо, допомагаємо. Допомагаємо, як можемо, чим можемо, тим допомагаємо. І ждемо від хлопців перемоги наших. Юлія Веснюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.